Вітаємо у темі дня. З вами Богдан Семенюк. На жестову мову перекладає Ольга Рибак. Сьогодні 32 приватних підприємця малого та середнього бізнесу зібралися у центрі Хмельницького на акцію протесту проти новацій у розрахунку. Деталі дивіться у фрагменті сюжету Анастасії Збродової. Майя Гусьохіна, 24 роки, приватна підприємець. Розповідає, за останні роки продажі зменшились. Є багато людей, які в мене беруть в кредит. Я даю, бо я їх знаю, вони мене. За 2-3 рази вони віддають. Не можуть люди, не спроможні зараз. А якщо дадуть ще ці касові ведуть апарати, це буде просто на зашморг. Половина зараз нас так, половину місць пустих. А то будуть взагалі пусті місця. Додає, після встановлення касового апарату ціна на товар збільшиться на 20%. Якщо 8, скажімо, чи там 10 тисяч касовий апарат коштує, ввести ще всю кодіровку, це ще ж треба теж штрих-коди ввести. Ну, я не знаю, я не економіст, я не якийсь програміст, але по моїх таких звичайних, то по мінімуму треба буде на 20% піднімати ціну. Зараз так ніхто не бере. Хай краще піднімуть, більше зроблять налог, хай на 200 гривень там піднімуть, наскільки вони хочуть. Вже буде не 600, а 850, ну за те, щоб ми не мали цих касових апаратів. Майя Гусьохіна сьогодні долучилася до акції протесту на Майдані Незалежності. Каже, хоче, аби президент наклав вето на законопроект щодо застосування касових апаратів. Закон України вже підписаний головою Верховної Ради, переданий на підпис президенту України. І якщо наш президент не подивиться, що вони наприймали дурниці, і таке буде підписувати той закони, ці два закони, 1053-1 і 1073, це ляже величезним тягарем на підприємців, величезним тягарем для покупців і на продавців. Валентин Цінько, 5 років, приватний підприємець, сьогодні теж протестував. Ми зібралися тут на офіційній акції протесту проти прийняття даних законопроєктів, які, на мій погляд, і не лише на мій погляд, а на погляд всього малого бізнесу та підприємця, є вагомою перешкодою для розвитку малого бізнесу. Адже зараз дуже важкі часи настали. Велика кількість громадян наші покидає державу, закриваються малі підприємства через те, що важка економічна ситуація. Ростислав Славюк каже, споживач має право вимагати чек. Якщо зможуть ввести облік в всіх сферах, ви знаєте, реформи підуть так швидко, що ми просто навіть будемо здивовані. Якщо цього не зможуть зробити, то в нас буде так, як і всі попередні роки. Споживач має право вимагати чек. Йому не дали чек, значить логічно, він може бути контрафактна продукція, яка може бути неякісна. Значить, ми повинні вимагати чек. Якщо він не дали йому чека, він має право поскаржитися, що йому не дали чек. Ми працюємо для вас наживо, тому запрошуємо долучатися до нашої розмови телефоном, номер якого ви бачите зараз на екрані, а також можете ставити свої коментарі у Фейсбуці під прямою трансляцією нашої програми. А сьогодні розмовляємо ми з Надією Кнець, головою Ради профспілки захисту підприємництва міста Хмельницького. Доброго вечора. Добрий. От спочатку я хотів вас запитати, от що буде, як це буде виглядати, якщо все ж таки введемо реєстратор розрахункових операцій? От що це виглядає, як це виглядає в житті? В житті це виглядає так, що частина підприємців зразу закриється, бо не зможе їх ні купити, ні обслуговувати, ні забезпечити функціонування, оскільки в них продавці, можливо, не добре обізнані з ним, або вже старі за віком, або не зможуть, значить, ризикувати при користуванні таким касовим апаратом. От, або з другої сторони, підприємці підуть в тінь. Частина з них перейде на першу групу, поки є можливість там на якийсь рік-два перебитись на ринку там, чи в інших сферах. От, а значна частина змушена буде виїжджати за кордон. На жаль, видно, хтось в цьому зацікавлений, щоб частина підприємців малого і середнього бізнесу не жила в Україні, не працювала на благо своєї вітчизни, от, а поповнювали ряди емігрантів, поповнювали робочі кадри іноземних держав. На жаль, видно, в цьому зацікавлені є, раз такі закони приймають без обговорення, без підготовки, без консультацій і швидкому режимі, так як вони це проголосували. От ми про закони ще поговоримо, але ж все ж таки ось цікаво, якщо буде прийнятий цей закон, так,
то що ми побачимо в житті? У всіх цих продавців будуть касові апарати, так, ще якісь пристрої, так, як це все буде? Так, має бути або касовий апарат, або смартфон, в якому має бути закодована вся продукція, яка продається в цьому кіоску, магазині, в другому місці чи іншому закладі громадського харчування і навіть на послугах. От, має бути закодована штрих-кодами вся продукція, от, інакше вона не буде, ну, мати право продавати її в своєму, значить, відділі там чи в магазинчику. От, і за кожну помилку приватний підприємець або продавець, хто стоїть за прилавком, буде нести велику відповідальність, поки що фінансового характеру, але це може потягнути за закриттям прямо самого бізнесу. Оскільки кожна помилка, перехідний період там, від 10% вартості проданої тої речі чи продукції до 250% штрафу за такі порушення. І плюс після цього настає повна перевірка від, за скаргою споживача, якщо буде такі скарги. І повна перевірка завжди знайде, до чого прицепитися. Угу. Чи хтось не оформлений, чи щось не так лежить, чи немає вхідних належних документів на цю продукцію, чи немає розмитненого товару. Ну, багато чого. Чи не так складується товар, чи якоїсь довідки немає, чи хтось не пройшов обстеження, чи хтось... Ну, коротше, це йде повна як флюорографія всього бізнесу. От. І підприємці не тому, що вони заперечують сам процес от, роботи на касових апаратах. Касові апарати, якщо б він був просто засіб обліку, ніхто проти нього не протестує і проти видачі товарних чеків. Їх навіть і сьогодні ж можна видавати у вигляді паперових товарних чеків, які по правилам торгівлі, чи на ринках, чи... правилам торговельного обслуговування, і кожний покупець, якщо він слідкує за своїми коштами, коли він хоче мати гарантії якісь, він має право від руки виписаний товарний чек, і він, ну, несе відповідальність продавець. От. Проте, коли ставлять підприємців і продавців в такі умови, що тільки через касовий апарат або електронний чек, і прийде покупець без свого смартфона і не зможе отримати інформацію, свій товарний чек на свій смартфон, і не зможе через свій електронний кабінет покупця поскаржитись, то що це воно буде? Розумієте, запроваджують якось так, ну, неправильно, ззаду наперед. Угу. Не починають боротьбу із тінізацією економіки з митниці, не починають з великих офшорів повернення коштів, не починають із нормального діалогу з бізнесом, а починають з кінцевих реалізаторів. Б'ють по тих, що не можуть дати здачі, тому що немає вхідних документів, не можуть правильно, можливо, організувати цей бізнес відповідно до закону, так як цього вимагає зараз новий закон. І вони з першого ж дня стають, ну, більше половина підприємців, продавців, ну, в статусі злочинців. Отак воно виходить. А ось ви зараз говорите, і таке враження, ніби це одні недоліки. Чи все ж таки є якісь, може, там світлі сторони, і навіть приватні підприємці будуть мати... Частина підприємців, сильних підприємців, які мають вже багато продавців, яких великий асортимент товару, з якими ми спілкувалися, то з них, ну, може, процентів з 5 вже готові до запровадження касових апаратів. Це в місті Хмельницькому? Так, всього в місті Хмельницькому, да, 5%. А, 5%. 5% десь, отак приблизно, які вже запровадили свої внутрішні електронні, значить, контроль всередині свого бізнесу, всередині своїх продавців. І вони навіть закодували свій товар своїми власними кодами, але ці коди не відповідають загальнодержавної, значить, тарифікації там, чи кодуванню. Вони для свого власного, ну, як сказати, контролю, для свого обліку, подивіться, скільки в нього в залишках товару, якого кольору вони, коли вони поступили, щоб слідкувати. Це не просто для свого, для своєї зручності. І поки не буде зручним для всіх підприємців запровадження касових апаратів, воно не стане нормою, воно не стане практикою ні в Хмельницькому, ні в Україні. Про це протестують підприємці всієї України. І вже кілька разів виїжджали на зустрічі із, до Офісу Президента, який до нас не вийшов. Вони ходили на засідання Комітету Верховної Ради, коли йшло, значить, поки що засідання Комітету. Вони виходили під Верховну Раду, ніхто їх не почув і не послухав. У нас є дзвінок у студії. Доброго вечора, ми вас слухаємо. Алло. Так, дзвінка, напевно, немає. Можливо, перетелефонують ще. Але я хотів вас запитати. Ми анонсували нашу програму сьогодні і у Фейсбуці отримали алло, такий коментар. Доброго дня. О, доброго дня, ми вас слухаємо. Добрий вечір. Добрий. Алло. Так, так, добрий день. Це я в студію попав? Так, це прямий ефір програми «Тема дня». Скажіть, будь ласка, яке у вас запитання? Я... в мене більш не так, як запитання. Я хочу просто
питатися, що підприємці так бояться цього все закону. Я, наприклад, працюючи, що я не боюся, налоги плачу так, як положено, а підприємці що, бояться налогів? Вони платять податки. Ага, зрозуміло, дякуємо. Підприємці спрощеної системи оподаткування платять податки, от, вони вже зареєстровані і вони не є в тіні. Вони платять ті податки, які для них запровадила держава у вигляді єдиного податку, єдиного соціального внеску. От, і навіть частина підприємців готові до підвищеного розміру оподаткування, як вам заявила це в попередньому ефірі, підприємець має, вони готові платити трошечки більше, якщо це потрібно державі. Але вони не хочуть, щоб РРО або смартфони стали засобів знищення малого бізнесу. Розумієте, коли зараз на контролі в держави тютюнові алкогольні вироби і підприємці працюють на касових апаратах, то все одно, от ми розмовляли з підприємцями, які торгують цією групою товарів, в них в магазині і є частина товарів йде через касовий апарат, який контролюється державою, а частина на другій, третій групі підприємці торгують просто в звичайному вигляді, тому що в них або не закодована ця продукція, або вони просто в межах своїх оборотів, об'ємів, от вони торгують в звичайному вигляді, так як держава їх запропонувала. А цей закон ставить за межу закону підприємці, які вже зареєстровані, і не виводить тіньовиків із тіні, не виводить. Він не сприяє збільшенню надходжень до бюджету, розумієте? Тому що замість нормальних перевірок, підпільних цехів, підпільних навіть заводів, митниць, значить, не виводить олігархів з тіні, не виводить, ну, як вам сказати, послуги, які надаються в тіні, там, чи по ремонтам, чи по операціям лікувальним, чи ще по чому, не виводить з тіні. От, такі самі закони і такі самі штрафи, які запроваджує зараз держава. У нас є ще один дзвінок у студію. Доброго вечора, ви в ефірі. Дякую. Можна сказати щось? Так, слухаємо вас. Доброго вечора. Я хочу задати питання дуже до Надії. Я не прочитала його прізвище. Можна на російській мові, Надія? Я знаю, що ви розумієте. Я слухаю, я вас уважно розумію. Надія, я хочу вам задати вопрос. Ми з вами коли-то працювали на заводі «Темп». Работала. Да, и мы с вами работали. Но мы с вами очень давно не виделись. Я благодарю вас за то, что вы такая активная. Но мне хочется задать вопрос. В Конституционном суде было принято решение, что тарифы с 2016 года недействительны. Почему этот вопрос никто не поднимает? Сейчас отопительный сезон. И для нас, ну, я пенсионерка уже, и для нас самое главное, чтобы вы, активисты громадские, подняли этот вопрос везде, на любом уровне. Я понимаю, что такое кассовый аппарат для предпринимательства. Это гибель всего мелкого бизнеса, любого торговца. Да. Я просто с этим сталкивалась в жизни своей. И покупателей. Как только вмешивается государство, все. Люди, которые сами зарабатывают, сами организуют свое рабочее место. И почему? Какое имеет право Зеленский, там еще вся эта команда? Я не знаю, я к Зеленскому хорошо отношусь, что то, что сейчас делают, меня поражает. И поэтому... Дякуємо вам. А скажіть, будь ласка, от питання у вас тільки про тарифи чи про касові апарати? Про тарифи я теж повідомлю. Дякую дуже. Дякую. З приводу тарифів можу вам повідомити, що наша профспілкова організація також слідкує за завищеними тарифами по комунальним послугам, бо підприємці, коли ще був Яценюк прем'єр-міністром, мали, хоча б перша група мали право на відшкодування, значить, вартості комунальних послуг і мали субсидію. А потім, коли вже мінялася влада, раз, другий раз, і підприємці втратили таке право, тому що в них штучно завищують ніби їх валовий дохід, якого вони не отримують в умовах війни і кризи, не мають достатніх доходів, а повинні повну суму платити. То ми з цього приводу проводили кілька акцій протесту, подавали звернення через міську раду, подавали в адміністрацію президента, звертались до Верховної Ради, до народних депутатів, зокрема до Мельника Сергія Івановича. І, на жаль, нас не почули, зараз нова влада взяла курс не стільки на зниження тарифів, скільки на підвищення добробуту населення, шляхом підвищення ніби пенсій, шляхом витягування ніби коштів із тіні через касові апарати, щоб потім пенсіонерам і малозабезпеченим громадянам додати коштів до їхніх зарплат і пенсій, щоб вони могли оплатити діючі тарифи. Але це знову, без початку кінця ця війна, вона не дасть прибутку ні державі, ні громадянам. Бо перед тим, щоб додати пенсію,
пенсіонерів, то у підприємця треба ці гроші спочатку забрати. От. А підприємець забере у покупця, який має вже малу пенсію і вижити не може. І тому держава, неправильно розставивши акценти, вона, на жаль, не вирішує питання ні тарифів, ні добробуту, ні робочих місць. У нас ще один телефонний дзвінок. Доброго вечора. Ви в ефірі. Алло. Доброго вечора. Добрий вечір. Добрий вечір. Ми вас слухаємо. Та хочу запитати працівниці, яка захищає всіх підприємців. Дуже добре, що ви захищаєте. Чого ви інших людей не захищаєте, коли у нас в Хмельницькому у магазинах, маючи касові апарати, ніхто чеків не видає. Ви подивіться, скільки є магазинів принципів, 40. Ви підійдіть хоч раз, і вони вам дадуть чек? Ні. Оборот товарний. Вони навіть не здають внески, які повинні на оборону, 6%. Ви подивіться, другі, у нас є магазини, вони ніби малі, на єдиному податку. От взяти бріж, там, жартити, все. 4 продавця продає. Ніхто чеку вам не видасть. Єдиний податок, а у них більший оборот, ніж поруч в будь-якому супермаркеті. Кого ви захищаєте? Хай платять! Так, я зрозуміла запитання, якщо дозволите, дам відповідь. І з цього приводу я з вами 100% згодна, що ми захищаємо малих підприємців, які мають одне, два, три там робочих місця, найманих, от чи самі працюють за прилавком, чи надають послуги. Навпаки, ми сприятимемо тому, щоб великі торгові марки, великі торгові епіцентри, сільпо, принципи, які мають велику мережу своїх магазинів або пунктів своїх, ми за те, щоб вони були офіційно працевлаштовані і платили повні податки. Якщо вони вам не видають товарний чек, ви його просили, звертайтесь, у нас є Держспоживслужба, ви маєте право туди поскаржитися, викликати когось на перевірку чи ще чого-небудь інше. От, просто це не наша сфера діяльності, і якщо ви, як покупець, постраждали внаслідок цього, у вас є куди звернутися. Або не купуйте в тому магазині якусь продукцію, або вимагайте товарний чек, написаний від руки. В них є усіх бланки, вони повинні їх видавати. От. А ми мусимо захищати підприємців малого бізнесу, які створили робочі місця, на відміну від великих торгових сіток, які дійсно ухиляються, які дійсно не реєструють своїх найманих продавців. І нам приходиться навпаки ще захищати інколи тих продавців, що в них працюють, бо їм не виплачують зарплату. От. Беруть ніби на випробувальний термін, беруть їх там місяць, два, три, поки людина витримає, а потім кажуть, ви нам не підійшли, вибачайте, і грошей не платять. І потім до нас ці люди звертаються, ми пишемо звернення через юристів і відбиваємо в них навіть ті заробітну плату, яку вони зробили за попередній період. От. Тому я з вами згодна, направивши свою увагу на великі торгові марки, які змушені і зобов'язані повно платити оподаткування державі. Держава, навпаки, вона направляє свої наміри і свій тиск на малих підприємців, от, а не на великий бізнес. От, докторка економічних наук із Хмельницького національного університету Марія Диха вважає, що касовий апарат є інструментом захисту прав споживачів. От якраз те, що, про що ми тільки говорили. Зараз послухаємо її коментар і продовжимо нашу розмову. Запровадження касових апаратів, розглядаючи з точки зору безпосередньо споживача, це є інструмент захисту прав самих споживачів. Якщо товар куплений без чека, ми розуміємо, що ми не можемо захистити себе в подальшому, особливо це стосується продуктів харчування, наприклад, правда? Наступне, якщо дивитися більш ширше, другий аспект, який я хочу зачепити, це в першу чергу питання щодо системи оподаткування. Якщо розглядати будь-який бізнес хоче оптимізувати видатки. Так от, за кордоном, в економічно розвинутих країнах вважається середньою нормою рентабельності 15-20%, це є дуже хороший відсоток рентабельності. У нас дуже часто бізнес, особливо малий, середній, буває встановлює норми рентабельності в 200% і вважається, що це нормально, правильно, і хоче оптимізувати свої видатки, і навіть не користуючись, не запроваджуючи в своєму бізнесі касові апарати. Якщо дивитися чисто з теоретичної точки зору, є достатньо
системне дослідження, всім відоме економістам дослідження Лафера щодо системи оподаткування, то ми розуміємо, що зменшення оподаткування веде до виходу бізнесу з тіні. Збільшення оподаткування веде до того, що бізнес тікає в тінь. Але, знову ж таки, в українській економіці є дуже багато перекосів в цьому аспекті, особливо з цієї точки зору, на яку я тільки що послалася. Бажання запровадити, скажімо, надвисокі норми рентабельності. Так, з приводу. А от ми почули, що націнка за кордон 20-30%, а у нас дуже велика. Що можете сказати? На жаль, з приводу такої інформації, я знаю, майже не згодна, оскільки значна частина підприємців продає не тільки з невеличким, значить, прибутком свої товари, а навіть буває, або за безцінь віддають, і навіть менше, ніж воно вартує, ніж собівартість того товару. Оскільки є товар, який вже прийшов попередніх років, і дивляться покупці, і не хочуть його брати, бо це вже мода минає. Є терміни ж зберігання, коли продукція не може довго лежати, і потрібно швидко збути. А там, якщо запровадили в касовий апарат, таку ціну, по такій ціні маєш продавати. От. То, що великі в нас прибутки у підприємців, якби були такі великі прибутки, то малі підприємці стали б великими підприємцями, а не виживали б. І не було б півринку пустого, і пів універмага дитячого пустого, і пів центрального універмага пустого. Якщо б були такі великі прибутки у підприємців, всі б йшли у бізнес, всі б йшли б працювати. Але якщо підприємець зараз викине і свого бюджету десь до 30 тисяч, запровадження касового апарату, кодировку товара, значить, найме бухгалтера, найме юриста, от, буде ставити на облік, його треба пломбувати, той касовий апарат. Потрібно ще по цих законах, що є, мати ще один резервний касовий апарат, оскільки буває, або поламається, або відключиться світло, або немає інтернету, або ще якась причина. Це йому може вплинути на ціну товару? Звичайно. Товар ще зросте. Угу. Ще товар вартості товару зросте, і видача того касового чека ніяким чином не вплине ні на його якість товару, ні на покращення обслуговування населення. Поки підприємці можуть колись почекати, не зразу розплачуються за товар, от, комусь не вистачає покупців грошей, а є повернення товару, як його сторонувати, а є дуже велика проблема в нас із митницею, не стільки з продуктами харчування, оскільки із продуктами, з товарами легкої промисловості. Я вас переб'ю, у нас залишилось дуже мало часу, так. Але я хотів ще вас запитати. Сьогоднішнім таким акцентом вашої акції це було звернення до президента так. України, щоб він ветував закон. Так. Але крім того, було прописано ще зміни до податкової системи. Так. Ось про це можете коротко розповісти? Так. Ми пропонуємо владі сісти за стіл переговорів із підприємцями, з громадськими організаціями підприємців, там є асоціації, спілки, профспілки різні, є формування. От, щоб сісти, дійсно внести зміни в податковий кодекс, збільшити об'єми оборотів для підприємців спрощеної системи оподаткування. Якщо вона спрощена, то тому вона й була і прийнята державою спрощена, що ми не ведемо бухгалтерський облік, ми не ведемо облік залишків товарів, ми не ведемо, навіть не вимагали товарних накладних поступлення товарів за кордону чи від виробника, а касові апарати будуть вимагати повну документальний рух, значить, не тільки товарів, але й документів повний від виробника аж до кінцевого продавця, якого зараз неможливо забезпечити на сьогоднішній день. От. І тому потрібно вносити зміни, піднімати обороти, знімати цей обов'язок про накладні, крім продукції на складну побутову техніку, тому що дійсно вже є постановою Кабміну і мали контролюватися. І плюс дуже просимо державу звернути увагу, ми вже до народних депутатів звертались, внести зміни в митниці, в митний кодекс України. Яким? Дати можливість фізичним особам-підприємцям завозити товар, самостійно розмитнювати, а не збирати через посередників транспортні компанії, які завезли куп товару, здерли в 7 разів більше у того підприємця, ніж він потім заробить, якщо ще заробить. І всі гроші поклали невідомо куди. До бюджету мільярди гривень не доходять. От де тінь, от звідки можна підвищити і зарплату, от, і пенсії, і якісь проводити інфраструктурні проекти. Якщо президент України не дослухається, не почує сьогоднішніх хмельницьких підприємців, що буде далі? Які ваші кроки? Ну, значить, підприємці, я не знаю, що вони вирішать. Там є Рада підприємців України створена громадськими організаціями в Україні, до якої мене, спасибі їм, теж залучили. Значить, можливо, буде або податковий майдан ще один, або повне непідкорення і, можливо, навіть імпічмент президента і Верховної Ради. У нас є коментар у соціальній мережі Facebook. Чому сьогодні є магазини з касовими апаратами, а є в тому числі і без? Дуже коротко, якщо можете.
Значить, з касовими апаратами зараз зобов'язані працювати ті, хто працює під акцизними товарами, от, і вони це в основному виконують. Але там дуже так само великі штрафи, от, великі бувають негаразди у приватних підприємців, нараз нам скаржились, і їх вирішити неможливо. Їм вони змушені, просто є частина із них розорилися через ті касові апарати. От. А частина працюють, ну, значить, мають досвідчених програмістів, а може є хіміки, які кодують інакше, або є такі хакери, які можуть внести зміни і в смартфон, і в касовий апарат, що не вся продукція вибивається на податку, і обмежується облік, і контроль податковий. Або буде спеціально, навпаки, якщо навіть і помилка якась приватного підприємця, її не можна буде ніяким чином доказати, бо він же заздалегідь винуватий перед державою. Не можна нікому нічого довести. Дякую. На цьому час нашого етеру закінчився. Дякую нашим глядачам та слухачам за увагу. Нагадаю, що сьогодні ми розмовляли про підприємців малого та середнього бізнесу, які сьогодні зібралися у центрі міста і протестували проти новацій у розрахунках. Бажаю всім гарного вечора та до зустрічі у наступній темі дня. Добре, дякую.